Добрий ранок, шановні брати та сестри. Мене звати пастор Олександр Клименко. І сьогодні я б хотів би поділитися з вами словом, яке записано в книзі Даниїла, 10 розділ, 19 вірш. Не бійся, улюблений чоловіче, мир тобі, будь мужній, будь сильний. І коли він говорив зі мною, то я скріпився і сказав, нехай говорить Господь мій, бо ти мене скріпив. Велика спрага Даниїла за Богом вела його в тривалі молитви та пости, а також у поглиблене вивчення священних писань. Так, після 21-денного посту Даниїл очікував відповідь від Бога, яка прийшла тільки на 24-й день. Янгол пояснив, чому довелося так довго чекати відповідь на молитву. Він сказав, не бійся, Даниїле, бо від першого дня, в який ти віддав своє серце, щоб розуміти і терпіти зло перед твоїм Богом, твої слова були почути, і я прийшов через твої слова. І володар царства персів стояв спроти мене 21 день. І ось Михаїл, один із перших володарів, прийшов мені допомогти, і я його залишив там з володарем царства персів. І прийшов сказати тобі, що спіткає твій народ в останні дні, бо видіння ще на дні. Ця історія вчить нас, що Бог чує наші молитви, навіть якщо ми не бачимо негайних результатів. Наше терпіння і постійність допомагають духовним силам боротися за нас. Нехай ця історія зміцнить вашу віру і надихне на подальші молитви. Амінь. Нехай вас Бог благословить.